В продовження, власне, цього Лиманського-Сватівського-Кремінського напрямку, сюди ж записують і ділянки фронту в районі Сіверська, генеральний штаб це робить. Власне, за повідомленням генштабу, на Веселий ще була атака, але це аж уже ближче до Бахмута. Щодо інших напрямків не було повідомлень про штурмові дії за останні 24 години на добу, за останню добу, але я переконаний, що і в Білогорівці не було спокійно, тому що там штурмові дії фактично тривають щодня. Те саме і щодо Кремінського лісу, те, що відбувається певним чином тиша і не поширюється, можливо, генштаб зайвий раз про якісь дії, це правильно, але це не означає, що там нічого не відбувається. Знаєте, якби все спокійно, це коли кров'ю всівається наших захисників земля. Ось це, на жаль, така реальність. У Веселому була відбита атака ворога, можливо, тут почали вже боятися росіяни про те, що зі створенням трьох міських цивільних, військових цивільних адміністрацій у Гірському, Попасній та Сєвєродонецьку, якраз по цьому напрямку від Білогорівку наші бійці можуть найближчим шляхом зайти до Гірського. Хто зна, такий шлях, такий варіант теж не виключений, саме тому, можливо, росіяни спробували випередити такі наступальні дії наших сил оборони, проте ми ще не б'ємо сильно, ми лише збираємо сили. Щодо Бахмуту, то тут генеральний штаб повідомляє про атаки самого міста, тому що справді бої тривають інтенсивно на південних, на північних околицях. Зараз детальніше розповім вам про ситуацію в Бахмуті, з того, що наразі якби є плюс-мінус відомо. Крім цього, повідомляється про штурмові дії ворога в районі Іванівського, це південні околиці Бахмута. Проте тут вдається отримати цю ділянку дороги в напрямку населеного пункту Костянтинівка. При цьому принаймні повідомляє нам Інститут дослідження війни, звідки це відомо, не знаю, але вони повідомляють про успішні контратакувальні дії наших сил на північ від Бахмута в напрямку дороги Є-40. Є-40 – це на Слов'янській, отже, в районі Ягідного, як каже Інститут дослідження війни, були проведені контратакувальні дії і відбито частину територій нашими захисниками. Наразі про це говорить лише Інститут вивчення війни, інших наявних даних я ними не володію, але те, що штурми росіян до міста, вони, грубо кажучи, не прориваються до міста, вони не можуть захопити Бахмут і потроху-потроху видихаються. Ось так говорять наші бійці. Битва за Хромове наразі теж на нашому боці, битва за Іванівське на нашому боці, битва у самому місті, тут все дуже складно, інтенсивні бої відбуваються на південних околицях, тобто росіяни вже зайшли сюди доволі таки давно, і тут справді інтенсивно ведуть бої бійці 93-ї, наприклад, бригади, які демонструють в тому числі і відео з цього напрямку. Один епізод із боїв, контактних боїв із росіянами в межах Бахмута, ми можемо побачити, навіть послухати, як це все відбувається, так би мовити, наживо. Здавайся, Ваня! Здавайся, Іван! Справді, не може інколи не вражати той якийсь, знаєте, оптимізм і драйв, з яким наші захисники ведуть оборону, тому що для людей цивільних це справді виглядає дивовижно. Ще більш дивовижно виглядає уривочок відео, короткого 5-секундного відео, можливо, трішки більше, записаного відеографами 3-ї окремої штурмової бригади з числа ветеранів Азова, які просто таки залишаються непохитними, навіть перебуваючи під ворожим обстрілом. Отже, увага, дуже чітко дивіться коротке відео, але надзвичайно атмосферне, так би мовити. Незалежні. Я живий. Да. Фактично прилетіло безпосередньо майже у той підвал, де перебували наші захисники, і ніхто навіть не здригнувся. Я пропоную ще раз просто подивитися на цю залізну витримку справді захисників фортеці Бахмута. До точки на... Я живий. Просто переговорили між собою, все гаразд, всі живі, головне тримати голову, як то кажуть, холодному, такій ситуації, і з такими бійцями точно оборона Бахмута втримається. Крім цього, на південних рубежах цієї оборони, в районі Курдюмівки і Деліївки, ось тут були проведені штурмові дії
або ж радше говорити не стільки штурмові дії, скільки було чергове утилізовано техніку противника силами 28-ї окремої механізованої бригади, як підписуються відеобійці, застугнали кацапський Т-72, танк Т-72, якраз у цьому районі. От ми можемо побачити на відео, як це все виглядало. Отже, розрахунок переносного протитанкового комплексу «Стугна», українського комплексу, ось так запустили ракету, довго-довго її вели безпосередньо у російський танк, і прямісіньке влучання з ураженням, зі знищенням цієї техніки противника. Зараз от ми з вами будемо спостерігати. Буквально так от, будь ласочки, як завжди, велика радість від того, що знищується черговий танк ворога. А це також гроші, це також їхні підготовлені бійці, ну і насамперед це вогнева міць у вигляді танків. Ще більше бронетехніки на нинішній час ворог кладе в Авдіївці. Якщо раніше я говорив про те, що дуже сумні перспективи в мене такі були, перестороги щодо Авдіївки, то зараз виглядає на те, не буду висловлю такий стриманий оптимізм, виглядає на те, що все ж таки рубежі оборони Авдіївки вдалося утримати. Проблема була в чому полягала насамперед, що певні прорахунки, які трапляються інколи на окремих ділянках фронту, вони виливаються у героїзм. От як говорять досвідчені командири, генерали, вони кажуть, що завжди героїзм – це є наслідком певних прорахунків. Які це прорахунки, тут говорити не буду, можливо, я і не повністю володію ситуацією, це краще розуміють самі військові, але те, що тут довелося вмикати механізми героїзму, так це факт. І, зокрема, такий саме героїзм проявляли бійці 110-ї бригади. Зараз я покажу декілька дуже яскравих відео їхнього авторства, але спершу розповім про ті населені пункти, про які нам повідомляє Генштаб щодо атак за останні 24 години. Отже, Новокалинове, населений пункт на північ від Авдіївки в районі Кераміка, був атаковані після Новобахмутівки, вони не змогли, маю на увазі румуни, росіяни, після виходів на Новобахмутівку, Красногорівку, Новокалинове та Керамік, наразі разом зі Степовим та Бердичами, ось така лінія, дві лінії, по суті, оборони тут наших, вони не під силу росіянам для того, щоб сюди просунутися, і отут втримані ці рубежі. Отже, Новокалинове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Тамарінка були атаковані. Новокалинове тут, ну, Авдіївка, зрозуміло, Сєверне тут лупляться головою вже давно і безуспішно. Далі, ну, Мар'їнка, самі знаєте, де, власне, Первомайське, дещо ближче до Авдіївки, по дорозі на Карлівку. Але тут ворога зупинено. Тепер про дії 110-ї окремої бригади, яка тримає на сторожі Авдіївку. Отже, розвідрота 10-го танкового полку Збройних сил Російської Федерації, як кажуть наші бійці 110-ї бригади, відчули на собі їхню гостинність. Відбили атаку, ще й при цьому знищили танк противника. Ось як це все відбувалося. Спершу вогами поскидали на гранати на цих от хробаків, які бачите, повзуть і намагаються таким чином за книжками Другої світової штурмувати Авдіївку. Ну от принаймні піхоту, прорив піхоти було ліквідовано, а танк сам себе ліквідував, натрапивши на мінне загородження наших військ, ну і фактично вивів сам себе із ладу. А ось тут це відео теж від бійців 110-ї бригади в районі Спартака, воно було знято, я вам дещо далі покажу на карті. Власне, втікає танк від гніву українського Джавеліна, проте це в нього виходить дуже слабко, і ви можете побачити перше влучання у нього і повтор, власне, цього влучання. Втекти від Джавеліну нікому не вдасться, цей, як любить говорити Медведєв, клоун Медведєв, удар возмездя, от що надходить на всі їхні танки, які тільки зайшли на нашу територію і спробували нас окупувати. Отже, це 110-та бригада, яка тримає сторожу Авдіївки. У той же час не припинилися ракетно-артилерійсько і авіаційні удари по Авдіївці, однак, вочевидь, не було повідомлень щодо саме авіаційних ударів, а от ракетами ворог продовжує змішувати із лицем землі це місто. За останню добу було, відповідно, низка ракетних ударів зафіксовано по Авдіївці. Ви можете побачити, як це все виглядає. Це справді дуже страшно. Авіаційні бомби, важкі ракети, вони зносять повністю прольоти, під'їзди цілих будинків. І, на щастя, повідомляється, що жертв немає. І це дуже і дуже справді сильно пощастило, тому що ви бачите рівень руйнувань. І друга
друга фотографія з Авдіївки, теж з рівнем руйнувань просто до цеглинки, яка на рівні фундаменту, бетону, біля ґрунту, просто все знищується, стирається, і просто величезна руйнівна сила.